якщо необхідні будуть додаткові пояснення якоїсь історії, ми це вирішимо окремою випадкою. Будь ласка, задайте запитання, щоб ми могли почати слухати інших учасників процесу. Будь ласка. Немає запитань. Будь ласка, у представника райдержадміністрації є запитання до Маловиськівської районної ради? Пані представник, перший відділ освіти. Пані другий представник. Немає, я тільки хотіла почути від представника районної ради про те, що ми говоримо тільки, що давали відвід про те, що залучити, що ми передаємо спільну власність сільській раді приміщення Хмельницької загальноосвітньої школи, що не мала права. У мене зразу таке є питання. А як же ж ми в статуті прописуємо? Виплачували із районного бюджету кількість, не знаю, скільки років, заробітну плату для всіх педагогічних працівників, і сьогодні не маємо права долучити сільську раду, як говорить пан представник, то тоді не зрозуміло. Все ж таки, це є з районного бюджету йшли гроші. Так же ж, з районного ж бюджету йшли гроші. Скільки років? І ми не мали на це право, як говорить сам представник. Районна рада не мала права ліквідовувати, це моя правова позиція. Фінансувати вона мала право. А фінансувати мала? Що... Зобов'язано. Ну, по-перше, ні, чекайте, по-перше, давайте зазначимо, що все-таки бюджет – це не власність районної ради. Представник Козячий, я все-таки попрошу. Справа тим, що ви зрозумієте, ми повинні дотримати процесу. Я розумію. Ведеться фіксування судового процесу, ми всі повинні дотримуватися закону. В даному випадку кодексу адміністративного судочинства – це єдиний законодавчий акт, який регулює саму процедуру судового розгляду. Ну, просто адресоване питання було мені, а задане, ну, я по факту. Раді задане питання, вибачте, зрозуміло. Уточніть, пані представник, хто фінансував Хмельницьку загальноосвітню школу першого-другого ступеня? Вони фінансувалися з районного бюджету. Із районного бюджету? Із районного бюджету, так. Скажіть, будь ласка, а Хмельницька загальноосвітня, Хмельницька сільська рада, вона яким чином приймала участь у фінансуванні цієї установи? Це більш, мабуть, ні, ми пояснимо далі, але все-таки я ж хочу впевнена. Ви просто не знаєте. Ви просто не знаєте, володіє цією інформацією, більш володіє начальник відділу. Зрозуміло. На засіданні ради все-таки які аргументи звучали з приводу необхідності закриття цього навчального закладу Хмельницької загальноосвітньої школи першого-другого ступеня? Тобто яка причина, що саме у 2016 році треба було це зробити. Якщо вам відомо це? Мені не наскільки це відомо, це взагалі з пана відомо. Це вже володіє цією інформацією, найбільше вам детально все розкаже. Зрозуміло, зрозуміло. Пан представник, можливо, у вас додаткові запитання виникли? У мене є запитання. Будь ласка, пане. Я хотів би задати запитання відповідачу стосовно акта прийомки. Ви тільки що озвучили. Якщо є у вас така інформація, надайте, будь ласка, її суду, коли дата, коли були переведені гроші від сільської ради на придбання котла. Травень місяць, 50 тисяч на придбання котла. Пан позивач, дивіться, ми зараз допитуємо представника ради. Будь ласка, ми почергово будемо. Я вам поясню зараз. Вона тільки що прочитала, що стосовно акта прийомки було це прийнято рішення, що там акт прийомки не підписаний, бо не встановлений котел. Я задаю питання, коли були перечислені кошти і хто має право встановлювати котел? Будь ласка, пані представник. Ну, я не можу відповісти на це запитання. Все, в мене запитання більше немає. Цим займається відділ освіти. Зрозуміло. У мене питання більше немає. Слово для пояснень дається представникові Маловиськівської районної державної адміністрації. Будь ласка, чому ви не знаєте цей позов? Ваша честь, ну, оскільки ми залучені на стороні передача, зацікавлена особа, то до поданих пояснень представником районної ради я можу додати, що дійсно, відповідно до статуту Хмельницької загальноосвітньої школи першого-другого ступеня, Маловиськівська районна рада є заступником даної школи. Даний статут на момент прийняття рішення, він був чинний, неоспорюваний і так далі. Відповідно до пункту 9, саме засновник має право приймати рішення про реорганізацію, ліквідацію даної установи. Відповідно до рішення районної ради 77 від 16 березня 2007 року про управління об'єктами спільної власності районні державні адміністрації було передано в управління об'єкти, а саме щодо забезпечення лише галузевої політики даних
перелік там був великий, в який входив і, зокрема, освіта, всі рівні освіти входили. Тому райдержавній адміністрації було делеговано управління, але лише в сфері галузевої політики. Без втручання в розпорядження майном даних об'єктів. Тому, ваша честь, відповідно до наказу від 16 травня 2016 року начальника відділу освіти 169 про готовність шкіл до нового навчального року та до осінньо-зимового періоду, була складена комісія та проведено обстеження шкіл, їхню готовність. В період обстеження даних шкіл було виявлено, що саме школа Хмелівська 1-2 ступеня вона була не готова до розпочатку нового навчального року і, зокрема, до осінньо-зимового періоду. Про конкретну голову комісії цієї очолювала Кравченко Стана Вікторівна. Вона дасть детально, відповідно силаючись на документи, які вже знаходяться в матеріалах справи, чому. Але дана інформація була повідомлена голові за результатами проведення обстеження про те, що дана школа була не готова розпочати навчання. Ваша честь, ще раз зверну увагу на те, що в даній школі навчалося 66 учнів, з яких 60 учнів нормально розпочали з 1 вересня навчання, які були забезпечені і підвозом, і які були повідомлені, яким було достатньо часу, я вважаю, тим паче дітей переводили в кращі умови. Ваша честь, діти забезпечені і підвозом, і доступом до навчання. Ну, оскільки відповідно до закону батьки мають право вибирати, де його дитина буде навчатися, то позивачем було вибрано саме Новопавлівську школу для подальшого влаштування навчання і своїх дітей, хоча підвіз і який сенс, чому возити дитину на своїй машині в Новопавлівську школу, якщо автобус спеціально придбаний для цих цілей, возив 60 дітей в Хмелівську школу. Тим паче ми всі розуміємо, що село Хмельове, відстань наскільки длина в селі від однієї школи до іншої. Тим паче даних дітей було забезпечено підвозом. Ваша честь, оскільки 26 серпня 2016 року було підготовлено подання на розгляд районної ради про ліквідацію як юридичної особи Хмелівську школу, прийнято рішення дане готувати подання головою райдержадміністрації на підставі документів, поданих начальником відділу освіти. Тому, оскільки вже було повідомлено представником райдержавної адміністрації, що процедура, оскільки дане рішення могло прийматися лише колегіальним органом, яке мав на це право щодо відповідно до статуту в проміжний період для того, щоб забезпечити доступ дітей до якісної освіти, було видано розпорядження голови від 30-го.